Друзі, доброго-придоброго всім ранку. Він сьогодні дійсно знову добрий. Світе сонечко, морозно, мороз невеличкий. Зараз 0 градусів, але дуже гарно на дворі. Сонячно, сонячно, сонечко таке ярке. Кекс сидить у буді ще, він знає, що я йду до коробки, а потім його пораю. Ой, так гарно, радісно. Тільки що приїжджали люди, забрали в мене тушонку свою. Я їх трошки пождала. Так що такі справи. Ось. Дуже люблю таку погоду. Аж душа радіє. Ось. Ну нічого, днем почне все опять тануть. Кажуть, що буде рання весна. Не знаю, чи так воно, чи не так. Побачимо. Все, що дасть Господь, нам побачимо. Так що, такі справи. А зараз я як іду завжди поратися з своєю красунею, ласунею. Собачки, котики і так далі. Десь мій хазяїн загубив от курей ключики. Ночі ходив до коровки. Пізно вже темно було поратися вечором. І десь, видно, там доставав ключі і загубив. Зараз будемо дивитися. Пошукаємо. Ось. Сьогодні вже тракторець тут стоїть. Вчора куменний Руслан їздив десь. От. Так що, от такі в нас діла. Уже пурі стоять, ждуть своєї роботи. Скоро, зовсім скоро, дасть Бог, якщо все буде добре, в нашій стране почнуться польові роботи. Якщо буде погода дозволяти. От. Якось так, це мої утренні роздуми. Іду, балакаю, та й вам розказую. Так що, то такі діла. От, на дворі тихо, хорошо. Воздух свіжий, тільки чуть, як золіниця від на олію давлять. Запах іде приятний. Ось цей рижик мене вже тут чекає. Чекають усі, снідать хочуть. Доброго ранку, ласунюшка моя, моя розумниця, моя красавиця. Що такое, що такое? Хочеться тобі смаколиків, да? Зараз бабушка тобі дасть. Іди, моя зір, о, моя ти розумниця, моя ти розумниця, моя розумниця. Зараз бабуся тобі дасть, да? Ти хочеш їсточки, облизуйся, от моя... Ось, і рижик уже тут прибіжав, да? Провіряє, провіряє мишиків, да? Провіряє мишиків. Ага, не хотів сьогодні забігати ночувати? Де ж той дід загубив ключі, га? Зараз будемо шукати. Зараз я даю, зараз, зараз. Отак, їж, сіно, їж, моя хороша, розумниця моя, моя розумниця. Вже коло хвостика починає ямочка западати. Сьогодні 1 лютого вже. Так що продвігаємося вперед. Наблюдаємо, дивимося. Все буде добре. Да, ласуня? Дасть Бог. З Божою допомогою. Так що то таке. Їсть, їсть, моя красоточка. Води вона не хоче пити з утра. От бабушка їй підстеліла чистесенько. Ну все, ласунька, до обіду пішла я. Пока-пока, їж. Так що, то такі діли. Ой, подивіться, яка краса. Так гарно на дворі. Найшла я ключики. У коровки були в сараї. Зараз піду відкрию курей. А дідушки дам прикурити. Щоб не губив ключі. Це добре, що я їх знайшла. Дивіться, травка прямо зеленіє на сонечку. Але це так кажеться. На дворі все одно прохладно.
Ну, така рання-рання весна, март. Таке впечатлення. Може, сьогодні тут вже поростає. Ось такі діла. Так що такі діла. Побалакала, постояла з комою. Настроїла їй підписку. Хоче дивитися моє відео. А ви, друзі, теж підписуйтеся, ставте лайки. Дуже буду вам вдячна. Кіксун. Кексик. А, ждеш мене, ждеш. Баба загулялась трошки. Загулялася, трошки язиком почесала. Зараз я тебе нагодую. Зараз, мій хороший. Ось трошки сніжок ще не дотає. Щось сьогодні горобчиків немає. Десь, видно, вже полетіли. Десь вже влетіли. Так. Голуби сидять на горіхові. Так же. Так, все заперли. Зараз, зараз. Кексик, я тобі дам смаколиків. Зараз курочок випустив. Бо вони бідні там. Сьогодні то бабушка їх рано випуска, а сьогодні із-за діда. Ось я їм водички тепленької наліла з утра. Зараз треба льот вибрати. Льот вибрати лідишку, щоб вони пили водичку. Зараз їх курочки мої їдять. От, така погода прекрасна, буде їм погуляти. Так хочеться випустити їх туди, на город. Але там бігала сьогодні собака рижа, я бачила. Я боюся, ні, випускати не буду. Кекса я вже накормила. Ось ось сидить банда. Це ти рижика мого обіжав? Та ні, це щось мале. Кексик кушає. Дала йому їсти. Всі довольні. А ну трусь! Ось все, всякі коти збігаються. Насого нема, а бабусіний гукала його, гукала, але він не схотів. Отакий гарний у нас сьогодні день. Сонце так ярко світить. Не хочеться і в хату йти. Але треба йти діда кормити, собі снідати. Так, ну всього вам найкращого поки. Попозже побачимося. От такий мій сніданочок. Картошечка пюре, салат, хлібчик. І буде кофе з молоком. Кстати, салат той, що робила вчора, дуже смачний. Всім рекомендую. Печеночний салат. Вот он мой любимый кофеечек, рулетик. Сейчас мы будем смаковать. Всем смачного! Девочки, посмотрите, какой прекрасный йогурт я сделала вчера. Вот, он стоял ночь. Получился йогурт без добавок. Теперь можно сюда добавлять любые фрукты, если хотите. Вот. Вкуснятина. А самое главное, что это натуральный продукт из настоящего молока с добавлением заквасок. Закваски тоже натуральные, итальянские. Вкуснятина. Пахнет бомбезно. Очень полезный, вкусный йогурт. А делается он очень просто. Ну, конечно, нужно купить закваски. Для йогуртов продаются в любой аптеке, можно купить. Вот. И берете домашнее молоко, только домашнее, кипятите его, доводите до кипячения, охлаждаете градусов до 30 и вносите закваску. И закутываете в любое полотенце, чтобы ему было там тепло, чтобы начала работать наша заквасочка. И все. Ну вот я, допустим, поставила с вчерашнего вечера. Часиков 8. И вот сегодня в 8 утра я его открыла. И вот такой прекраснейший йогурт у нас получился. Жирненький. Вот. Вкуснятина. И очень полезный для нашего кишечника. Так что, девочки, делайте и не покупайте в магазине ту химозу. Не тратьте зря деньги. Купите домашнее молоко, купите заквасочку, и будет вам счастье.
Ну вот как-то девочки так. Нет у меня штатива, вот как примостила телефончик, так он и есть. Извините, пожалуйста. Сейчас я помою овощи. Сегодня я хочу приготовить азу по-татарски. Пусть извинят меня татары, может я неправильно что-то буду делать, но так готовила моя мама и так называла это блюдо. И так готовлю его и я. Значит, из чего оно состоит? Мясо обжарить, как на рагу. Ну, вообще-то это рагу. Вот. Сейчас я мою овощи, картошечку. Овощи я всегда перед тем, как чистить, я мою. Я не люблю чистить грязные овощи. Я не люблю, когда картошка потом от рук вся грязная. Поэтому я всегда мою картошечку, морковочку. Вот все овощи мою. И потом эти очистки я даю и коровке. Так что надо, чтобы было все помытое, чтобы чистенькое. Вот. А, значит, что входит в это азу? Готовится как рагу с мясом. Ну, кто не ест мясо, можно без мяса. Вот. А потом добавляются туда квашеные огурчики. Блюдо это второе, то есть оно густое. Мы уже наелись майонезу, надо немножко перегодить. Так, чистить я буду этим ножом своим любимым. Вот мне нравится, шкурочка тоненькая. Вот. Так что сейчас я почищу, потом вам все дальше расскажу. Так, ну пока я чищу, немножко расскажу. Как вы все видели, у нас во дворе есть арка. Растет виноград. Мелкий виноград, винный. Очень вкусный, вкусное из него вино мы делаем. Вот. А в том году тетушка наша попросила, чтобы мы оборвали у нее лидию. И я всегда делала сок. Ну, как, так как сока нам особо пить нельзя, потому что виноградный, сладкий, у кого сахар, тому нельзя виноград. Те все знают, правильно? Вот. И мы с Лидией сделали вино. Я думала, это будет какой-то эксперимент. Сусло было мутное, такое страшное. Думаю, да, это что-то будет не то. Но когда мы сняли его два раза с осадкой, девочки, это что-то. Шедевр. Мы, как сказать, по многу не пьем, но по чуть-чуть вино употребляем. Полезно для организма, для крови. Вот. Это что-то. Мы детям даем вино, чтобы не покупали в магазине всякую бурду. Вот. Так что лучше ж домашнее все употреблять. Водки мы не пьем. Так что, а винца немножко можно. Вот. Так что на тот год мы с мужем балакали. Будем опять рубить с Лидией вино, даст Бог, если тетка нам отдаст. Вот. И тут у соседа у нас виноград все время пропадает. Я ей шла, у меня прямо сердце кровью обливалось. Но ничего. На тот год мы с ним договоримся, я думаю. И опять сделаем с Лидией вино. Я говорю, это шедевр. Очень вкусное, очень ароматное и приятно пьется. Вот. Мы сделали его ну, майже сухим. Так что вот такие, девочки, дела. Рассказала вам, почищу картошку. Далее будет. Вот обжариваю мяско. И приготовила на зажарочку лучок и морковочку. Потом зажарочку сделаю с томатиком. Ждем дальше. Значит, все вот так в мисочку сложили. Капуста, картошечка. Значит, потом что у нас идет? Зажарочка, мяско и огурчики квашеные. Теперь солим по смаку, перчим, специи добавляем. И складываем в казанок, добавляем кипяченой водички и ставим тушиться на вогонь до готовности. Як зготовиться, я вам покажу. Ну вот моя азу уже и готова. Пахнет дуже смачно. Стушилося гарно. Красиве таке.
будемо обідати. Це наші калачики квітнуть усю зиму. Отакі цвіточки мої гарні. Так що отак. Ося, красунчики. Такі красавиці. Ося, які красуні. Так. Ну, на цьому я і закінчую сьогоднішнє відео. Па-па. Всім всього найкращого.